відбувається в Україні, як громадянин, як політик. Знаєте, сьогоднішній день, знову ж таки, історичний. І те, що було 22 роки тому, коли Україна продекларувала, проголосувала за незалежність. І сьогодні, коли відбуваються кардинальні зміни у свідомості людей. І сьогодні ми є свідками, з моєї точки зору, створення нації української. Адже, як кажуть учасники, ті, які брали, тільки що розмовляв з ними, хто був на Майдані 2004 року, то такої кількості людей, які були сьогодні, не було в 2004 році, хоча тоді називали цифру мільйон, було на Майдані Незалежності. Це говорить саме за себе. Адже людей не влаштовує те, як сьогодні влада поводиться з ними, як сьогодні влада вирішує злободенні питання, і як сьогодні влада, куди влада веде державу. І те, що відмовилися від європейської інтеграції під виглядом перенесення підписання угоди про асоційоване членство, ось свідчить про те, що народ це не влаштовує. І він сьогодні сказав своє слово. Перед підписанням ще до 28 числа говорили, що українська політика, глобальна політика перебуває у стані нешовенки, тобто нешовенки. Чи можна говорити, що сьогоднішні такі буремні часи також вже точка не повернення для України? Ну, сьогодні знову ж таки народ показав. Ви знаєте, я скажу таку, що я думаю. Сьогодні влада верхівка думала, що народ розчарувався в Майдані 2004 року. І вийти ще раз він не захоче. Ось. Але вони помилилися і люди сказали, кияни в першу чергу, адже вийшли сотні тисяч киян. Ну і з інших міст нашої держави, населених пунктів. Що би ви сказали буковинцям, чернівчанам, як мешканцям нашої області, які зараз також перебувають на центральній площі, знаємо, що зараз в Чернівцях, як їм себе поводити, як бути? Тримайтеся, ми з вами кожен день про вас думаємо, отримуємо інформацію, знаємо, що вам не просто, але ми переможемо. Адже в чому наша сила? Я це говорив і декілька років назад, і зараз можу повторити. Сила в правді, як у фільмі «Брат». Пам'ятаєте, в чому сила в правді? І народ хоче правди. Народ не любить лицемірства, не любить брехні, не любить обману, а хоче правди. І правда переможе, народ переможе, ми переможемо.